Прикарпаття налагоджує партнерство з іноземними інвесторами. З цього приводу в Івано-Франківську відбулося чергове засідання Координаційної ради Єврокарпатської ініціативи. Даний проект спрямований на підвищення інвестиційної привабливості регіону та розвитку туризму. Візити іноземних інвесторів на Прикарпаття та зустрічі з ними, на переконання облдержадміністрації, сприятимуть наступній реалізації таких ініціатив. Ми отримуємо підтримку не тільки від пересічних мешканців, а і від бізнесменів, які вже на сьогоднішній день працюють і які зіштовхнулися з трудностями під час своєї діяльності на території області. Я дуже маю велике бажання, щоб даний проект дійсно став таким символом сучасної Івано-Франківщини. Значний потенціал для спрямування інвестицій має Калуш. Тут є чималі вільні площі, які в майбутньому можуть використовуватися для нових заводів. Виробничі перспективи створює також наявна теплоелектростанція та інша інженерна інфраструктура. В Калуші у нас є дуже велика проблема, і це, власне, з одного боку і проблема, а з іншого боку це дуже великий виробничий потенціал. Домбровський кар'єр. Якщо ми запустимо виробництво, екологічна проблема ліквідовується автоматично. Претендувати на іноземні інвестиції Прикарпаття зможе лише тоді, коли продемонструє потенційним інвесторам конкретні ідеї. Починати варто з представлення бізнес-плану, радить почесний президент Українсько-Польської господарчої палати Ян Кульчик. Без конкретних кроків і дій на місцях, наголошує, всі розмови перетворюються на політиканство. Європейські держави демонструють позитивне ставлення до України, те, на що зараз всі чекають. І що всі просять, це конкретні проекти. Якщо ми не підготуємо таких проектів, де буде зазначені їхня мета, ім'я і прізвище відповідальної особи, то це всього-навсього буде політика. Задля залучення іноземних інвесторів проекти «Єврокарпатська ініціатива» невдовзі презентують в Європарламенті під час відкриття представництва України в Брюсселі. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.